Ви чуєте? Найочікуваніші зимові дні тихо стукають у наші двері. Це ж чарівний Новий рік і світле Різдво Христове. Гайда їх вітати! Зустріньмо їх щирими посмішками та теплими обіймами. І пригадаємо, що ж новорічні свята означають для кожного з нас. Для мене Новий рік та Різдво – це гарна нагода зібратися у родинному колі. Адже сім'я – це найцінніший дарунок долі. Це теплі миття спілкування і віри, що ти не самотній. А для мене це веселощі, сміх, радісні дні, проведені у колі найкращих друзів. Це час, коли мимоволі поринаєш у дитинство і знову віриш у дива. Я переконана, у новорічну ніч таки збуваються мрії. Головне – відкинути усі сумніви. А ще я думаю, що це найкращий час, щоб сказати дякую усім тим, хто підтримував тебе протягом цілого року. Ну і як без подарунків? Кожен із нас очікує чогось особливого. Нехай Новий рік та Різдво Христове подарує вам міцне здоров'я, щастя та натхнення. Хай дні сповнюються приємними емоціями, щастям і любові. Бажаємо, щоб нікого не оминала турбота рідних. А ми не забували дарувати їм частинку власного тепла у відповідь. Будьмо щирими і справжніми. Не ховаємося за масками, а приймаємо свою неповторність. Успіхів вам і нових досягнень у новому 2020 році. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Веселі!